В першу чергу хотілося б звернути увагу на законопроект 8027, прийнятий сьогодні в першому читанні. Цей законопроект передбачає створення спеціального фонду для ліквідації наслідків збройної агресії з боку Російської Федерації. Цим законопроектом передбачено, що у державному бюджеті буде утворений цей окремий фонд. Кошти з нього можна буде використовувати для реконструкції та будівництва житлових об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури, які постраждали внаслідок дії Збройних сил Російської Федерації, ракетних обстрілів та всіх інших дій, які спричинили руйнування житла і, власне, об'єктів критичної інфраструктури. Наповнюватися цей фонд буде за рахунок коштів резидентів РФ, які були вилучені або націоналізовані. Попередньо Міністерство фінансів України заклало в бюджеті на 2023 рік приблизно 20 мільярдів гривень на функціонування цього фонду. Але ця сума ще не є остаточною, вона може бути переглянута в ту чи іншу сторону. Скоріше за все, звісно, в більшу сторону, адже збройна агресія, на жаль, триває і надалі, і кожного дня руйнується все більше і житлових об'єктів, і об'єктів критичної інфраструктури. Тож я впевнений, що ми потребуватимемо збільшення цієї суми. І також щодо російської агресії нещодавно відбулося ще один акт їхньої терористичний акт. Як би ви хотіли його прокоментувати? Цієї ночі Російська Федерація вкотре вчинила терористичний акт, обстрілявши мирні багатоповерхові будинки у Запоріжжі. Одна з ракет влучила безпосередньо у будинок, і декілька під'їздів було зруйновано вщент. Це нічим не прихований акт збройної агресії. Це нічим не прихований терористичний акт, тому що поруч із цими багатоповерховими жилими будинками були інші будинки. Там не було жодних об'єктів військової інфраструктури. Тому можна сміливо казати, що цього разу Російська Федерація свідомо била по будинках, де спали мирні жителі вночі. Підступно зробивши це, вони вбили щонайменше 2 громадян, і більше 20 людей отримали дуже суттєві поранення. Зараз вони знаходяться в лікарні. Крім того, зараз триває розбір завалів, і невідомо, чи не знаходяться там ще люди. Будемо сподіватися на те, що ні, будемо сподіватися на те, що всі, хто постраждав, отримавши медичну допомогу, виживуть. Від імені усіх запоріжців я хочу звернутися до міжнародної спільноти, до дипломатів, до політиків, до звичайних громадян. Будь ласка, надайте нам всю необхідну зброю для того, щоб якомога швидше закінчити цю війну. Надайте нам засоби протиповітряної та протиракетної оборони, щоб ми закрили небо і більше Російська Федерація не могла безкарно знищувати житлові будинки і мирних громадян. Нам колись обіцяли і гарантували мир. Тож зробіть, будь ласка, все, що від вас залежить, щоб ми нарешті змогли спокійно спати і щоб жителі України не гинули кожної ночі від того, що Російська Федерація чинить якийсь черговий терористичний акт.